Актуальні новини, як і обіцяли, що користувачів соцмереж найбільше всього цікавить, що вони там налайкали, що найбільше всього накоментували, просто таки зараз. До речі, дуже крута тема для людей, які не знають, про що поговорити зі своєю дівчиною. Можна зараз послухати нас, потім прийти. Знаєш, що зараз обговорюється в інтернеті, така там тема була. Боже, який ти розумний. Ну, ось, розширюємо горизонти. В соцмережах є цікава і корисна інформація. Розпочнемо. Давай. Для пікаперів-бізнесменів. А ви знаєте, мала, ти знаєш, що монетний двір в Петрі випустив? Тільки не дивись на мене. Прислови мала. Давай до якоїсь малої, там точно якась гарнюня дівчина. Можете взяти цю тему, бізнес-пікапери, розповісти, що монетний двір в Перті, а вона... Не дивись на мене. Вона така каже, а в Перті це де? Мала, це Австралія. Так, давайте, Австралія. Перті випустив незвичну монету, присвячену пончику Сімпсонів. Реально, це не прихід. Це у вас так монета виглядає? Ну це монета, це є монета, ага. Насправді. Так, нумізматична новинка нагадує мультиплікаційний пончик Сімпсон. Це вдалося досягти завдяки кольоровому, зрозуміло, дизайну і отвору в центрі виробу, тобто всередині дирки. На реверсі монети зображено знаменитий пончик Гомера. Дизайн також включає в себе підпис мета Оскар Грюнінг і логотип монетного двору Ферті, а саме значок Пі. Монету виготовлено зі срібла 999-ї проби масою в 31 грам, діаметром 41 міліметр. Тираж виробів склав 3 тисячі штук цих монет. Ціна 104,5 австралійських долари. На наші гроші це 2044 гривні. Ось коштує така монетка. Кожну монету поміщено в прозорий акриловий футляр з отвором в центрі і поставляється у такій фірмовій упаковці з сертифікатом якості. Скільки ще раз доларів коштує? 104,5 австралійських долари. На наші гроші це 2044 гривень. Ну, я думаю, непогано було потримувати заробітню платню, бонуси ось такими монетками. Чому він? Ну, взагалі... нам ще й впало. Донат зайшов, так. Така штука. Ну, бачиш, можливо, це дані... Колекційна. Колекційна, зрозуміло. Це, можливо, або дань мультфільму, або тематиці нашого ефіру. Хлопці в понеділок дивилися в стрілісі, кажуть, слухай, там пацани зараз про гастрономію говорять, давай швиденько щось замутимо, щоб в Вінниці про Австралію розказали. І вони зробили це. Ми це зробили. І ми це зробили. Колаборація.